У Тетяни Самсонюк дві дівчинки – молодша у 2 класі, старша у 8. За допомогою електронного журналу мама дізнається про навчання старшої доньки, так як у молодших класах оцінки з'являються тільки з 3 класу. Це в першу чергу йде як лишній раз спосіб переконатися в тому, що дитина не обманює, хоча в плані оцінок. Тому що в нас дитина навчена вже з порогу приходить, якщо є погана оцінка, вона одразу говорить, та мама сьогодні так і так низький бал був. Щоб коли мама з татом ввечері відкривають електронний щоденник, щоб у них не було неприємних сюрпризів. Електронний журнал – це пілотний проект. У Хмельницькому його впровадили з вересня минулого року. Спочатку долучилися 5 шкіл обласного центру. Всі решта приєднуються за графіком. Поки не всі заклади підключені. Наразі в нас в електронному журналі 22 тисячі дітей зареєстровані, хоча учнів в нас на 10 тисяч більше. Позитивним є те, що цей електронний журнал, його можна заповнювати на будь-яких гаджетах. Доступ до електронного журналу мають вчителі-предметники, класний керівник, директор і батьки. У ньому зафіксовано все. Оцінки поточні і за чверть, кількість пропусків. Вчителька початкових класів Марія Денисюк запевняє, з нововведенням працювати комфортно. Дуже зручно працювати, тому що я виставляю зразу оцінки в електронний журнал. Щоденник я не можу зразу виставити. Батьки тут же, навіть на роботі, можуть дізнатися про оцінку своєї дитини. Вони сидять ще на уроках, а мама вже знає оцінку своєї дитини. Вчителька географії Людмила Худецька зі своєю колегою погоджується. Каже, електронний журнал покращує взаємозв'язок вчителів із батьками, хоч і додає роботи. Батьки відразу в курсі справ, вони відразу бачать всі оцінки. Для мене, як для вчителя, електронний журнал трішки додає більше роботи, тому що мені потрібно заповнювати і паперовий журнал, і електронний журнал – це додатковий час. Іноді приходиться навіть додатково і вдома посидіти над цим журналом. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.